Після того, як у театрі імені Старицького змінилося керівництво, колектив повернувся до того, чим повинно займатися мистецтво – сценічними засобами пробуджувати совість в суспільстві. Саме такою стала вистава «Втеча з майбутнього», конкретніше – з наркотичного майбутнього. Цей проект задумався як такий мистецько-соціальний проект, що у всякому разі можна, знаєте, так от мовчки проходити по цій темі і зробити вигляд, що її нема такої проблеми. Така проблема є. Поставив «Втечу з майбутнього» випускник Київського театрального університету Даніїл Саричев. Ми хотіли показати це своєобразно, зробити як зеркалом цих підростків. Тобто ніякого моральності, як є, так і показати. Без каких-либо прикрас, каких-то замазувань, зглажувань углов. Як є, от так і покажемо. Тобто от ці от такої шокової терапії, щоб вони сиділи і бачили себе на сцені. Я ж довіряв їм. Це ж були мої. Як це сказати? Ми відсівши на кайф, ми всі стали типу однією сім'єю. Нас зв'язувала якась сила. Власне, «Втеча з майбутнього» і досліджує ту злу силу, що перетворює людину на потворну істоту. Режисер і актори досягають своєї мистецької мети. Побачив цей спектакль онук. Прийшов і каже, що вони ходили з класом, дивилися. Очі такі витрещені, каже, там все наркотики, там так страшно. Там таке показують, я кажу, це дуже добре, що вам це показують, що вам дають розуміти, до чого можуть привести ці наркотики. Вистава зроблена молодою командою, яку зібрав докупи нинішній художній керівник театру імені Старицького. Це, окрім акторів, автора п'єси і режисера, художник-постановник Віта Шаповаленко, композитори Володимир Бойко і Андрій Шамрай. Дуже сильно, давно не відчуваємо в цьому залі потрясення. Спектакль на мій вкус совершенен во всьому. І сценографія, і музика, постановка, режисура. Ребята грали просто замечательно. Будущее у театру дуже хороше, тому що раз така молодежь, і дай Бог, щоб такий режисер продовжував працювати з ними, і театр стане врозь з кращими театрами України. Театральний сезон 2015-16 років завершено. Вистави «Великодушний рогоносець» і «Втеча з майбутнього» стали двома його перлинами.